Після дощу вже сонечко світить і грибочки повилазили. Маслючки. От будемо їх збирати біля самої дороги. Отакі. Бачив, вже хто ходив, що позбирав. Це червивий. Не знаю, що з ним робити. Отакий він. Хорошенький. Червивий. Раз залишу. Тоді другий. Молоденький поліз. Почує дощ і тепло. Йде до літа. Отакі грибочки. Той добрий. Отакий він. Маслючок добрий. Маленький. Ще один малесенький. Не знаю, брати чи ні, напевно брати. Потім забирають. Ось такий. Тепер будуть маслюки. Тоже добре. Хоч одне добре. Грибів немає. Хоч маслюки. Так само все. Звісно. І багато нема, а що пара. Хай далі. Після неділі все позбирано. Одні корінчики. Ще дощовики полишались там того року. Вчора щось не хотіло спіти. І дощ падає. Сьогодні зрано було мокро. Дочекався. Нема що збирати. Чудно, що знайти. Коли нема. Нашукає. Хотів знайти підосвіжник, не видно. Далі.